вперше у міській лікарні. Вимушений переселенець прооперував військовослужбовця, котрий отримав поранення під Бахмутом. З автівки зробили лазню. У Хмельницькому волонтери облаштували банно-пральну авто під назвою «Капітошка». У чому особливість комплексу? З Норвегії на передову. Як українські волонтери, котрі живуть на півночі Європи, допомагають нашим військовим? Прильот ракети. Були ми в убіжищі, якраз прийшов ракета в місті Бахмуті. Троє погибло коло мене, двох спасли. Це те, що я пам'ятаю і бачу. 11 січня у Донецькій області під час виконання бойового завдання військовослужбовець Києва Валерій Петренко отримав поранення. Пам'ятаю, як на мене стінка впала і осколками посікло. Оце я пам'ятаю. А потім, вже, коли мене викопали, мені через 6 годин з-під завала, вже я зрозумів, що це була ракета, бо мені кусок тої ракети оставили. Боєць розповідає, як потрапив до Хмельницької лікарні. З Бахмута направили в Дружковку, в Дружковці стабілізували, потім Київ, цей Новомосковськ позашивали і тепер повністю на повне одужування відправили сюди. Так як у мене травми були дуже важкі, там пов'язано і череп розбитий, і позвоночник лопнув, а тут спеціалісти є, ну, сказали, що тут будуть і лікувати. Валерія Петренка оперував лікар-нейрохірург Віталій Сміщук з Херсону. У Хмельницькому проживає місяць. За його словами, пораненого військового до Хмельницької міської лікарні доправили тиждень тому. Йому виконано СКТ грудного відділу хребта, на якому діагностували два компресійні переломи 10-го та 11-го грудних хребців. У пацієнта, оскільки цей перелом нестабільний, то пацієнту було прийнято колегіальне рішення разом з травматологічним відділенням провести оперативне лікування, яке називається задній металоостеосинтез цих хребців, що дасть змогу пацієнту безболісно ходити. Переломи пацієнта, говорить лікар-нейрохірург, діагностували завдяки спіральному комп'ютерному томографу. Оперативне лікування тривало 2,5 години. Було задіяно два лікаря-нейрохірурги, оперуючий хірург та асистент. Також був задіяний анестезіолог і рентгенологічна служба, яка без якої це оперативне лікування не мало бути можливим. Наразі стан пацієнта середнього ступеню важкості, каже лікар. Пацієнт без неврологічної симптоматики, почуває себе добре, але тільки больовий синдром від порізів. Після оперативного лікування можуть спостерігатися ускладнення, але це вони тільки пов'язані тільки з раною. Тобто, коли зазвичай у пацієнтів, коли рана загоюється, зазвичай це 10-14 день, то пацієнти готові на виписку. Почувався ніби білий лебедь, ніби помирав. Ну, зараз таке саме состояння, ну, вже йде на улучшення. Ходить я міг, ну, нахилятися і все остальне, це для мене було чревато послідствами і дуже важко. Дуже важко. Тобто був страшніший дискомфорт, нестабільний позвонок, десь неправильно крутанувся, зразу ногу защемило, ну, ногу тягне. У Херсоні, каже Віталій Сміщук, подібних операцій виконував 250 на рік. За словами директора медзакладу Валерія Горбузюка, у Хмельницькій міській лікарні таку операцію провели вперше. У нас ніколи не було нейрохірургічного відділення таких спеціалістів. Набравши молодих перспективних лікарів, які двоє до нас переселилися з Херсона, вони внутрішньо переміщені особи, почали проводити нейрохірургічні операції. І одна з таких унікальних операцій, яка була зроблена буквально вчора, вона була проведена нашими молодими спеціалістами на хребті. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Станом на 1 лютого від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 128 420 російських військових. Противник втратив 3209 танків та 6382 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 2207 артилерійських систем, 458 реактивних систем залпового вогню та 221 засіб протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 293 літаки – 1951 безпілотний літальний апарат та 284 гелікоптери, 5061 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, спеціальної техніки – 200. За 343 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 18 кораблів та катерів, збито 796 крилатих ракет. Солдати заходять, розуваються на ці площадки, залишають своє взуття.
Банно-пральне авто створили волонтери і бійці благодійного фонду і добровольчого формування «Авангард» та громадської організації «Валіза добра». За годину, каже волонтер Геннадій Годний, у спецавтівці можуть прийняти душ і випрати речі до 40 чоловік. Обладнана пірамідка для зброї, для верхнього одягу. Хлопці можуть роздягатися, речі закидаємо в пралки. Рушники, пральні засоби, миючі засоби, пінка для гоління, мило, зубні щітки. Далі проходимо у кабіну прийняття душу. Ось ми знаходимося, досить чоловіки немаленькі. За словами Геннадія Годного, на 8 квадратних метрах корисної площі авто встановлено 4 душові кабінки і 4 пральні машини. Система обладнана стоп-лійками. Забрали, водичка перестає бігти з метою за економії води. Автомобіль обладнаний вентиляцією, яка перекривається для запобігання протягів і для подачі свіжого повітря. Вирішили назвати даний проект «Капітошкою», тому що це, ну, по-перше, це український мультик, це позитивний герой, який є капелька, яка ходила по лісу і творила добро. Боєць добровольчого формування «Авангард» Сергій Коненець каже, авто обладнане спеціальною сушильною шафою. Температура в цьому шкафі від 50 до 70 градусів. Машина здатна висушити всю білизну, яка випере, а це 4 пральних машинки. Повітря, яке виходить гаряче, це повітря від генераційного пристрою, який працює на дизельному паливі. Банно-пральне авто обслуговується одним оператором, говорить Сергій Коненець. Це водій-оператор. При поставці автомобіля на фронт ми обов'язково декілька днів будемо навчати оператора. Це пристрій, який нагріває в нас воду, приміщення всередині салону і сухожаровий шкаф. Він працює на дизелі. Звичайне дизельне паливо до 1,5 літра на годину. За цю годину ми нагріваємо 400 літрів води до температури 35 градусів. Сергій Коненець каже, авто обладнане антиопіковим клапаном. Цей пристрій виставляє температуру, яка буде користуватися хлопці в душевих. І якщо температура виставлена, скажімо, 35 градусів, то до 35 градусів вода постачається лише з гарячих бочок. Якщо температура в гарячих бочках нагріта вище цієї температури, то вона домішується холодною водою. Обладнано фільтром, тому що ми поповнюємо воду як з міських мереж, так і можемо з водою. На переобладнання поштової автівки під банно-пральне авто, каже директор благодійного фонду «Авангард» Сергій Вавренчук, витратили 470 тисяч гривень. Зібралися фінансово, виїхали за кордон Німеччину, придбали 2 автомобілі, пригнали сюди в Хмельницький, і на протязі 2 місяців вже зібрана одна машина повністю і готова вийти в роботу. На цьому тижні батальйон 36-й батальйон Хмельницький для наших хлопців. Внутрі в нас пішов приблизний розходна частина, це 230-250 тисяч гривень, плюс сама машина стоїть 200-220 тисяч гривень з доставкою сюди. До переобладнання готуємо 2 авто, говорить Сергій Вавренчук. Надалі плануємо налагодити їх виробництво. Питання у коштах, каже Сергій Вавренчук. Чим унікальність цієї машини? Машина вона на колесах, вона може переїхати в будь-яку точку, вона автономна, тобто їй не потрібно на сьогоднішній день, вона може працювати без електрики. В подальшому так само плануємо не зупинятися на цих машинах, на 2 машинах, а далі виробляти такі машини і передавати їх хлопцям. Разом з автівкою для забору води з водойми волонтери передають генератор. Запустили і пустили першу воду і омивання зробили на водохреще. Я дуже хочу, щоб ця святенька водичка долетіла туди, до московитів, до росіян, окропила їх і зробила їх людьми. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Замість того, щоб донатити гроші комусь іншому, ми вирішили використовувати власні таланти, власні можливості, зв'язки, свої власні фінанси на те, щоб організувати власну організацію. Марина Боговіна з Хмельниччини, яка близько 10 років живе в Норвегії, так розповідає про створення в перші дні повномасштабного вторгнення благодійного фонду «Допомога вільній Україні». Буквально за перші дні ми змогли зібрати близько 5 мільйонів гривень. І вже через тиждень перша вантажівка була в Україні. Туди поклали теплий військовий одяг, спальники, рюкзаки та дрони. Протягом року, за словами Марини Буговіної, також відправили до України дитячі речі, спорядження та генератори. Від початку війни в Україні ми зібрали приблизно 29 мільйонів гривень, плюс багато чого ми також отримали безкоштовно від деяких організацій.
тісно співпрацюємо з усіма партнерами-волонтерами, щоб впевнити, що усі речі, які ми передаємо, йдуть на фронт або йдуть до тих військових частин, які їх просять, що дитячі речі йдуть до дітей, нічого не зникає по дорозі. Минулого місяця одна з військових частин Хмельниччини отримала від благодійників евакуаційний автомобіль. Евакуатор був наданий найбільшою в Норвегії компанією з евакуювання автомобілів. І ми їм дуже вдячні за це. Вони також донатили гроші раніше, але зараз вони побачили, що є потреба також в такого типу автомобілях, і вони вже збирають кошти, щоб надати ще один такий автомобіль. Автомобіль – це один із основних засобів на фронті, який підвищує ефективність виконання завдань за призначенням. Але на війні автомобіль – це також і своєрідний витратний матеріал, тому що вони досить часто ламаються через те, що потрапляють під обстріли. І виникає нагальна потреба у своєчасній евакуації техніки, яка була пошкоджена в районах ведення бойових дій. У цій військовій частині це перший такий автомобіль. Ніяких додаткових навчань щодо його опанування не потрібно. Будь-який водій із посвідченням водія категорії С здатен керувати даним транспортним засобом. У січні благодійники відправили для воїнів ЗСУ два автомобілі-пікапи. Так, каже Марина Боговіна, дякують захисникам України і будуть продовжувати це робити. Кошти збирати не завжди легко, але підтримка українців за кордоном, вона величезна. І коли ми просимо нам щось продати за собівартістю або допомогти дати знижку, майже усі, кого ми питаємо, йдуть на зустріч. Ярослава Антошевська, Суспільне новини, Хмельницький. Кам'янчанка Галина Хапко розповідає, раніше працювала у видавництві, але завжди хотіла з людьми. Тому у червні 22-го року долучилася до волонтерського руху у складі мобільних груп психосоціальної підтримки. Розуміла, що до нас прибуває все більше і більше людей з території, де відбуваються бойові дії. І бачила, скільки потрібно цим людям потрібна увага, потрібна підтримка, як їм важко в нових умовах, в зовсім інших умовах. Галина разом із іншими волонтерами, серед яких, зокрема, студенти місцевих вишів та педагогічні працівники, розпочали надавати психосоціальну підтримку жителям Кам'янця та переселенцям спочатку в різних локаціях міста. Віднині для цього міська організація Товариства Червоного Хреста України створила у Кам'янці спеціальний центр, розповідає його координаторка Наталія Семенюк. Каже, люди, які тут працюють, самі запропонували б свої послуги товариству. Ми побачили, що вони дійсно, в них є здібності, вміння працювати з людьми, заспокоювати якось їхні, піднімати їхню якусь стресостійкість, емоційно давати позитивних емоцій. Було прийнято рішення, що ми, перевели їх на такий напрямок психосоціальної підтримки. Приміщення розташувалося в середмісті. Тут працюватиме 12 людей. Перші заняття – малювання і аплікації для дітей та підлітків. В основному тут діти, з якими волонтери співпрацювали ще в навчальних закладах. Я сюди ходила влітку. Мені тут дуже сподобалося. Ми тут робимо різні аплікації, щось малюємо. Мені тут дуже подобається. Подобаються аплікації, які тут роблять. Також люди подобаються їхні ставлення до дітей, до них, до нас всіх. Також багато всього цікавого тут є. Координаторка центру Наталія Семенюк розповідає, сюди як і на групові, так і на індивідуальні заняття можуть приходити люди різних вікових груп. Це є діти, це є підлітки, це є дорослі, це є особи похилого віку. Ми надаємо в першу чергу підняття рівня стресостійкості, додаємо певного роду якоїсь такої впевненості в собі, позитивних емоцій. Але саме основне – це є психологічний добробут людини. За її словами, відкритий центр психосоціальної підтримки – другий в області та перший в Україні, що запрацював не в обласному центрі. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.